Вітаємо! Це дебютний ефір нового інформаційного проекту «Правда наживо». Саме із цього ефіру і розпочалася нова сторінка на НТА. Рік тому телеканал повністю оновив формат. Новий логотип, проекти, контент та амбітна команда. На жаль, тема поганих доріг у Львові вічна. Все розпочалося із щоденної інформаційної години. Це унікальний формат для регіонального телеканалу. Година ефіру наживо, аби наші глядачі першими дізнавалися про те, чим живе Львів та країна. Всі розуміють, який це шалений темп роботи. Тобто, і ти кожного дня, ти, починаючи від понеділка, і включаючи навіть суботу і неділю, ти постійно приходиш на роботу, ти маєш зйомки, ти співпрацюєш з режисерами, з операторами. А ритм і справді шалений. Інколи доводиться працювати у не надто комфортних умовах. Затоплені підвали, аварійні будинки, понівечені дороги. Та нас це не лякає. Коли ти розумієш, що твої сюжети не тільки там подивляться, забудуть або скажуть, о, добре, і все. А от коли вони їх подивляться, і ти розумієш, що вони допомагають людині. Ми працюємо в режимі нон-стоп. Саме це допомагає нам бути першими. Ось, наприклад, ексклюзивні кадри затримання директора Львівського бронетанкового заводу. Там директора бронетанкового вивели з мікроавтобуса. Він прикривав обличчя руками. Ми перші, хто особисто запитав президента про сміттєву проблему у Львові. Ви мені дали ласку сміття не коментувати, я був би щасливий. Найважливіше на той час питання для міста було вивезення сміття, і там були присутня вся політична верхівка. Тому так десь спробував підійти, там зразу включилася охорона, зразу там спробували мене забрати, але от повернувся так Порошенко до мене. Ще одна із особливостей оновленого НТА – це прямі вімкнення із місця подій. Завдяки прямої трансляції ми допомагаємо нашим глядачам потрапити у найгарячіші місця безпосередньо у той час, коли там відбувається щось важливе, і відчути ту атмосферу, яка там панує. Затори на вулицях, замінування, аварії – все це не проходило повз нашу увагу. Та не завжди все так гладко та серйозно. Бували навіть і курйози. Корупція на Львівському бронетанковому заводі уже… Пряме вімкнення – це завжди дуже великий ризик, що щось піде не так, як з технічної точки зору, так і з точки зору середовища, в якому ти знаходишся. Можуть підбігти поцілувати, можуть якесь непристойне слово сказати. На це потрібно дуже швидко реагувати, так не розгубитися, зібратися в цьому, по суті, і професіоналізм, і майстерність. А оці дівчата за рік змусили багато кого добряче понервувати. Проект «Правда розслідування» – це десятки перевірених декларацій, це сотні незручних запитань, як результат – розлючені бізнесмени та посадовці-втікачі та викриті корупційні схеми, як на смітті, так і в політиці, освіті та навіть медицині. Результати найрезонансніших розслідувань ми передаємо правоохоронцям та високопосадовцям. Власне, ми вам все ж таки передамо наші підготовлені матеріали. Від себе особисто, який викликає у вас довіру. Найгірше і найважче, напевно, це от знайти, докопатися в тих кіпах документів до істини, до правди, не помилитися. Переконана, що ми стрибнули вище своєї голови, аніж могли. І наш ексклюзивний продукт – спецефіри та марафони. У студії НТА із експертами обговорюємо найважливіші події. Організовуємо міні-студії у міській та обласній радах. Канали, які працюють в новинному форматі, не мають права змушувати глядача дізнаватися новини в якийсь певний визначений час. Якщо є гаряча, справді важлива подія, про неї потрібно говорити в прямому ефірі. От так ми вирішили і стараємося так працювати. І на цьому не зупиняємося. З десяток різноманітних проєктів про політику, право, медицину, релігію та культуру. Ми зробили за цей рік навіть більше, ніж планували. І це завдяки тим людям, які тут зібралися. Ми маємо ще куди рости. І найголовніше, ми знаємо, куди рости. Правильні амбіції, бажання робити крутий, якісний продукт – це те, що нас мотивує. Нам вдалося зробити канал живим, канал близьким до людей і канал, який хочеться і цікаво дивитися, канал оперативний і канал, який є на часі. І це лише початок. Ми готуємо для вас ще чимало цікавого. Стежте за НТА, ми маємо чим вас здивувати. Мар'яна Оленська, Віктор Сембратович, Іван Мазуренко. «Правда наживо», телеканал НТА.